Два роки тому гурт «Сузір'я Карпат» керівник Михайло Дзюнич побував у Франції. Твори у виконанні цього колективу мав нагоду почути отець Паскаль. Французькому священнику українські пісні сподобалися настільки, що він організував паломницьку поїздку французів до Коломиї. Коломияни гостинно прийняли паломників у Успенському соборі, а далі в музеї історії міста їм запропонували послухати твори у виконанні хору Миколаєво-Успенського собору Української православної церкви міста Коломиї, регент Наталія Ковальова. До слова, дочка пані Наталії Марта Ковальова була у складі колективу, який виступав у Франції. Наше знайомство відбулося через посередника, керівника колективу, який запросили мою доньку співати. І коли вона побувала там, то отець Паскаль, мені здається, що сподобав собі дуже той колектив і її, і запропонував приїхати до нас в гості. Ми його чемно прийняли, гарно прийняли. Очевидно, сподобалося. Він побував у нас на службі, послухав хор і запропонував, що може хоче привезти паломницьку групу до нас, до церкви. Сьогодні ми дамо невеличкий концерт в музеї історії міста для наших гостей французьких. Дуже люблять нашу країну. Отець особисто приїжджав на Україну вже 10 разів. Вони запросили українську групу, музичну групу, в якій я є. І вони дуже раді слухати нашу музику. І опікуються нами вже 10 років. Дочка керівника хору вашого мала нагоду бути у нашій групі одного року у Франції. І тому вони рішили зробити візит, де вона живе, у цю місцевість. Пресвятая Богородице, спаси нас.